Ну, справа в тому, що майже з першого дня Гостомель був вже в окупації, тому якби люди стан просто психологічний, люди взагалі не розуміли, що відбувається. Бомбіжки ж були, заходили через Гостомель, бомбили аеродром Гостомель. На складність, тому що Гостомельський аеропорт, верніше аеродром, знаходиться, в принципі, там, ну, від центру це там 3-4 кілометри, напевно. І весь акцент був по захвату саме аеродрому. Тому все, що відбувалося навколо аеродрому, це був суцільний кошмар. Суцільний кошмар. І справа в тому, що знов-таки цивільні були абсолютно до цього не готові. Абсолютно. Підготовки ніякої не було, інструктажа ніякого не було. Був суцільний хаос, розгубленість. Це була страшна картина. При евакуації напроти ЖК Покровський, по ним окрили, ну, видно, якби з верхніх поверхів, вогонь по машині, взагалі просто по машині. І загинуло двоє, це подружжя і поранений син. Так, є випадок, я так згадую, просто бо ну, все так уже як один день відбувалося. Загинула при евакуації. Цивільні мешканці при евакуації? Це евакуація, да, цивільні мешканці, машини були, ну, обозначені, це було очевидно, ну, такі машини, це маленькі, допустим, Citroen C1, ну, тяжко уявити, там військового в той машині, да. Це чисто жіночий автомобіль, от жіночка з дитям їхала, її розстріляли на перехресті Леонтовича Свято-Покровська, вона до сих пір там та машина стоїть. Ми готові це робити, допомагати людям. Зараз ми тут налагоджуємо систему логістики, завіз гуманітарного грузу, доставку людям по місцям. Люди взагалі, ну, вони злякані, вони в їхніх очах зневіра. Вони, ну, коли підходиш до людини, просто ти не взнаєш людину, і вона і фізично змінилася за цей місяць, ну, і від тих умов перебування. І психологічно, настільки люди забиті, вони просто, ну, втрачають якусь таку, знаєте, вони як зомбі становляться, з ними треба спілкуватися, психологічна допомога їм потрібна. Їм треба елементарне харчі, засоби гігієни. Ми це намагаємося зараз, люди хочуть, просто вони не відпускають, вони хочуть спілкування. Вони хочуть, щоб ти дав якусь їм надію, якусь позитивну новину. Вони ж були в повному інформаційному вакуумі, вони не знають, що відбувається. Вони не знають, хто в Києві. Ну, а вони тим паче не там, ну, я говорю, все, саме страшне вже позаду, чесно, да. Саме страшне позаду, вже буде, ну, краще. Буде краще, триматись день, два, три, і все це вже, ну, буде по-іншому. Хоча стосовно, ну, того, що ми бачимо очима, от, про руйнування, це взагалі шок. Це взагалі шок. Гостомель, ну, було, в принципі, затишне селище, були місця відпочинку, було зелене селище. Було благополучне селище, були серйозні платники податків, бюджет складав понад 400 мільйонів на цей рік. Да? Сьогодні це все знищено. Центральна вулиця, просто, здається, ну, я до 11 числа це сам на свої очі наблюдав, як просто танк розстрілював будинки. Як БМП їхали і просто розстрілювали вдоль дороги приватні будинки. Як розстрілювали новий, гарний, яскравий житловий комплекс танку. Просто стояв і цинічно танк розстрілював. Для чого? Ну, таке враження, що він просто виколачував туди людей. Просто виколачував. Тому це дуже страшно. Тут багато аспектів, про які можна говорити. Окремо це їхній там підхід, ну, скажімо, мародерство. Мародерство росіян. Це теж це окремо теж можна розказувати. Оці всі, ну, що складається ця ситуація, ця війна. Це жахливо. Це жахливо, і ми зараз узнаємо. Я думаю, що ми ще всі будемо узнавати, що не стало наших знайомих, рідних, близьких. Так що є такі моменти. Просто багато кого ми вже не побачимо. Когось, надіємося, ще шукаємо. Є родина, яку, я дивлюся в Фейсбуці, її шукають вже 20 днів шукають. Родина, молода родина, двоє діточок. Одної дитині 6,5, а синочку 2,5-3 роки. Да? Ну все, там вже шукають, ну, як почитати, що люди там в догадках своїх пишуть. Я вчора їх знайшов.
сфотографував, скинув знайомим, вже далі поширили, що вони живі, там вже коментарі читаю, що люди, ну, що надія якби їхня справдилась, що вони живі. Ну, багато таких моментів всяких. Тут нікого немає з людей, так? Если колесо забрать, то краще с патриота.